метою сьогоднішньої події було презентувати наш інститут в Україні. Вперше Lean Global Network відкрила представництво в нашій країні, і ми скористалися цією можливістю, запросили спікерів з дружнього нам Lean Інституту Турції, також спікерів з України, і разом з ними ми розповіли про інструменти Lean, які можуть стати в нагоді саме нашим українським підприємствам. Ми змогли поєднати як активності теоретичні, так і багато практичних кейсів розглянули. У нас були цікаві спікери, які розповідали про закордонний досвід, також про український досвід. Те, чим ми ділилися, зокрема, це були радикальні трансформації в освіті. Ми не лише розказали, чому вони радикальні і що відбулося, від чого ми відійшли, яка наша модель. Ми і ходили в Гемба, ми ходили на фактичне місце, де відбуваються такі події, де відбувається радикальна трансформація в освіті. І наші делегати, вони могли подивитися реально на студентів, спілкуватися з ними, уточнювати, дивитися, як це працює, як це пов'язано разом в єдину організаційну структуру. Ми теж предприятие производственне, і я думаю, що невозможно, нет такого сейчас предприятия, которое бы интересовалось этими принципами. Я лично увлекаюсь всеми методиками улучшения производительности, оптимизации производства. Очень для меня показательно, что мало говорят об инструментах, а больше о культуре. Все уже понимают, что быстрых трансформаций не бывает, что это эволюционный процесс. И процесс изменения не просто каких-то там бизнес-вещей, что-то там в производстве, технологии, оборудования. Это изменения в головах людей. Это быстро не делается, это очень долго, для этого нужны ресурсы, для этого нужно верить самому, демонстрировать личным примером, нужны лидеры, и вот это не может не радовать.